7 грудня президент України підписав закон про те, що фізичні особи-підприємці, ФОПи так звані, будуть сплачувати з нового року соціальний податок, не дивлячись, чи були в них доходи, чи не були. Цей соціальний податок буде вартувати десь понад 700 гривень. Займуся вантажні перевезення, але так як я інвалід, трохи сам їздив і дуже рідко їздив, і з підвищенням тих всіх виплат, виходить, мені краще його закрити, як працювати. Всі закривають. І знайомий спілкувався, у нього так само колись займався столяркою, йому там раз-два на рік та процедура виконував, а зараз, каже, мені платити 1000 гривень в місяць невигідно. Що сьогодні, чаш немає карти, що було перед Новий рік. Я хочу ліквідувати підприємця. А чому? Там платити ще треба багато. Робиш чи не робиш, сино. Що сказали, гривні? Треба ліквідуватися, на що воно не можна. Дуже багато є підприємців, які не займаються підприємницькою діяльністю, але починаючи з 2002 року, 2001 року навіть, тоді заставлялися. У мене, наприклад, було, я вирощував свої продукції там сільськогосподарську. Навіть мене заставили, щоб я відкрив підприємство. Хоча я мав право брати сільської ради справочку і займатися, сам продавати. На даний період я вже четвертий раз приходжу, ніяк не можу. Тому що ситуація неадекватна, всі кинулися. Хоча б якусь срочку дали, хоча б на неділі-дві. Це ж маса людей, подивіться. У нас на сьогодні в місті Луцьку 11 тисяч підприємців. За 2 дні ніхто не міг обслужити таку кількість відвідувачів. Ми працювали в звичайному режимі. Перший день, 28 грудня, ми закрили 860 підприємців. Ми працювали тоді до 18-ї години. Звичайно, що на наступний день, це було 29 грудня, ми обслужили десь біля 600 підприємців. На сьогодні от в черзі вже є 70 бажаючих закрити фізичних осіб, підприємців.